в часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Час новин в ефірі марафону. Найважливіше відстежують журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Добрий вечір. 326 ворожих безпілотників знищили в небі над Україною впродовж березня підрозділи ППО сухопутних військ Збройних сил України. Про це повідомив командувач Олександр Павлюк. Майже половина з цих повітряних цілей – шахеди. На другому місці за кількістю баражувальний боєприпас «Ланцет». Таких у небі над Україною за минулий місяць знищено майже сотня. Серед збитих ворожих безпілотників також були вже знайомі «Зала», «Суперкам» та «Орлан-10». Це наші оборонці знищили 4 БПЛА невизначеного типу. До цієї статистики не увійшли поцілені тактичні безпілотники, зокрема FPV-дрони. А в столичній міській військовій адміністрації підсумували наслідки обстрілів Києва від початку року. За останні 3 місяці російські війська спрямували на столицю 180 ракет і дронів. Зокрема, йдеться про більше 100 крилатих ракет Х-101 та майже 50 шахедів. Окрім цього, окупанти били по Києву гіперзвуковими протикорабельними ракетами «Циркон», аеробалістичними «Кінжалами», а ще ракетами «Іскандер», «Калібр» та Х-60. Ніхто і ніколи в історії не витримував такої кількості та потужності ракетних ударів, зазначили в Київській міській військовій адміністрації. 3-годинну нараду щодо дронів провів разом з військовими та урядовцями Володимир Зеленський. Говорили, зокрема, про цьогорічні плани на виробництво FPV-дронів, безпілотних бомбардувальників та розвідників. Окремі питання – далекобійні пташки для особливих завдань. Президент зазначив, що наші виробники мають вчасно реагувати на потреби фронту, що постійно змінюються. На зустрічі також йшлося про спрощення процедури закупівель, імпорт комплектування, нарощування виробництва снарядів для дронів та навчання операторів безпілотників. Очевидно, що дрони у цій війні скажуть одне із вирішальних слів для перемоги. І це має бути українське слово, українські дрони, українська перемога. А отже, потрібно більше і більше ефективних українських безпілотників. Можемо це забезпечити. Говорили також сьогодні на нараді і про системи радіоелектронної боротьби. Ми зараз маємо відчутну кількість українських розробок, маємо достатньо велике бажання наших виробників зміцнити нашу оборону засобами РЕБ, забезпечуємо державний ресурс максимум необхідного і працюємо над комплексними рішеннями. Надвечір російська армія атакувала Кривий Ріг на Дніпропетровщині. Як повідомили в тамтешній ОВА, уламки ворожого залізяча поранили 42-річну жінку. Постраждалу ушпиталили. Внаслідок ворожої атаки спалахнула пожежа в лісосмузі. У навколишніх будинках вибуховою хвилею вибиті вікна. Сьогодні по обіді росіяни обстріляли місто Вовчанськ на Харківщині, били по житлових будинках. Унаслідок ворожого обстрілу осколкових травм зазнала 27-річна жінка, яку медики шпиталізували. А для ударів по Харкову російська армія продовжує застосовувати авіацію. Пізно ввечері неділі окупанти тричі поцілили керованими авіабомбами по училищу, де готували олімпійських чемпіонів у Шевченківському районі міста. Минулося, на щастя, без постраждалих. У Куп'янську поранень сьогодні дістала 57-річна жінка. Там пошкоджено приватні будинки і стадіон. Також росіяни вгатили по цивільній інфраструктурі Люботина під Харковом. По Чугуєву окупанти вдарили шахедом, а Боровій внаслідок влучання пошкоджений пам'ятник воїнам Другої світової війни. 7 багатоквартирних будинків, 11 приватних, будівля лікарні, автомобіль швидкої допомоги, магазин, кафе та 13 автівок. Уночі росіяни з мінометів також обстріляли Липці, це передмістя Харкова. Там пошкоджено цивільна інфраструктура. Їх кидають, коли тікають від обстрілів. Вони так само, як і люди, дістають поранення і ампутації. У них так само стаються інсульти від гучних розривів та вибухових хвиль. Домашні улюбленці – жертви війни, про які точної статистики немає. Чи є правда, що собаки заздалегідь відчувають, що буде обстріл? Як про це часто розповідають їхні господарі? Куди зазвичай ховаються коти? Як допомогти улюбленцям під час обстрілу? Дивіться далі у нашому сюжеті. Так, це я вас хочу познайомити з собакою Часіком із часів Яро. Приватна ветклініка у середмісті Харкова. Сюди волонтери організації «Порятунок тварин» звозять тих, кого евакуювали. Часіка вже прооперували. У нього скалками були перебиті 2 хребця. Собаці 3 роки, і вона на фоні стресу, подивіться, мордочка посивіла. Ласунку волонтери врятували з Великої Писарівки на Сумщині разом із цуценятами. Поряд гільза з Куп'янська, у неї рвана рана. Загалом за ці понад 2 роки лише ця організація вивезла з зон бойових дій майже 14 тисяч тварин. 80% тварин, яких ми рятуємо, вони раніше мали сім'ю і дім. Это наша Маруша, аккуратно. Ну, собака чужая, я пока с ней пытаюсь, намагаюсь її трохи дисциплінувати. Це Оксана і сусідський пес. Його власники виїхали після обстрілу, а Маріка лишили. Перший приліт С-300. Оксана Ільінська працює у гуманітарній місії «Проліска», розселяє переселенців, видає будматеріали постраждалим від обстрілів. У січні жертвою ракетної атаки стала і вона. Після першого вибуху побігла до сусідки, в якої розплідник лабрадорів. Аж тут друга ракета. Якраз ми з ними знаходились у цій пристройці. В них багато щенків, і Рита якраз їх кормила. Сусідка Рита з лабрадорами після того була змушена виїхати з Харкова. Оксана зі своїми лишається. Вона, коли летить ракета, що вона робить? Вона біжить до мене, мене обіймає і старається закрити лапами голову мені. Під час цієї ракетної атаки по Харкову загинуло 11 мешканців Оксаниного району. Останніми діставали тіла Валерія та Юлії з 1-го поверху. Вони ховалися у коридорі разом із 2 таксами. Песиків рятувальники дістали з-під завалів разом із господарями. Разом і поховали. Малюк, Сімба! Сімба! Після кожного обстрілу соцмережі повні оголошень про пошук котів та собак. Це мешканець центру Харкова Сергій Прискорник шукає свого кота. Сімба прийшов сам наступного дня. Тварини від гучних звуків лякаються, тікають, отримують інсульти та інфаркти. На жаль, через оцей стрес ми втратили собаку, у якій стався серцевий напад, і ми не змогли їй надати допомогу. Це Юлія Білозарова. Вона вже 15 років займається розведенням собак. Каже, чутливість до звуку у них вища, ніж у людей. Це вроджена захисна реакція. Деякі собаки, вони дійсно реагують на коливання тиску в атмосфері, коли вилітає ракета, а поки вона летить, потім, коли стається прильот, і тільки потім вже долинає до нас звук. І цей весь час нам здається, що дійсно собака іначе попереджає якусь небезпеку. За ці 2 роки Юлія виробила власний алгоритм, як допомогти тваринам. Бути поряд, взяти на руки, незалежно від розміру улюбленця, дати щось погризти, полизати. А ще Юлія вмикає своїм шпіцам музику. Каже, спрацьовує дуже добре. Марія Малевська, Олександр Бринза, Вікна СТБ, Єдині новини. Постачав росіянам будматеріали для виробництва зубів дракона. СБУ затримала у столиці зрадника, який співпрацював з ворогом. Забезпечує його піском, щебенем та цементом для фортифікаційних споруд на Південному фронті. Насамперед йдеться про масове виробництво протитанкових залізобетонних конструкцій, більш відомих як зуби дракона. Колаборантом виявився власник декількох підприємств у Бердянську. Після загарбання міста він почав допомагати окупантам, а згодом переїхав до Києва, звідки продовжував керувати бізнесом, яким у Бердянську опікував його топ-менеджмент у повному складі. Підприємство перереєстрували за російським законодавством, і воно регулярно платило податки в бюджет країни-агресорки. Колаборантові повідомлено про підозру. Він зараз під вартою. Допомагала втекти за $9 тисяч. На Львівщині прикордонники викрили колегу, яка організувала схему незаконного перетину кордону для чоловіків призовного віку. Піймали її фактично на черговій оборудці. До службовиці звернувся чоловік, який постійно мешкає на території Польщі, а днями приїхав в Україну навідати родичів. І він хотів дізнатися, чи йому вдасться повернутися назад до сусідньої держави у законний спосіб. Фігурантка запевнила його, що законно це зробити йому вже не вдасться, втім вона може допомогти за чималеньку суму. Також вона запропонувала чоловікові пошукати ще 3-4 людини, які б хотіли разом з ним виїхати за кордон. Після отримання хабаря жінку затримали правоохоронці. Тепер їй загрожує до 9 років за ґратами. У Київській політехніці студенти взялися до виготовлення спеціальної електроплатформи для евакуації поранених військових. Це складані ноші. Вони компактні, легко вміщаються у багажник автомобіля і вже мають схвальні відгуки від військових. Захисники кажуть, розробка зручна не лише для транспортування поранених, на ній можна також перевозити боєприпаси. Розробив електроноші український винахідник. Спершу передав знання сину-підлітку, а згодом – студентам. Як працює виробництво, бачила Олена Ровенчук. В Івана з товаришами надважлива задача. Вони створюють електроноші, які рятуватимуть життя українських захисників на фронті. Лягає ось людина, кріпиться пасками і може ось їздити. Хлопці – третьокурсники Київської політехніки. І аби ось ці перші електроноші поїхали, вони наполегливо працювали понад 3 місяці. Приходять ось деталі з лазерної порізки, ми їх там нарізаємо, там різьби, потім приходять труби, ми їх нарізали потрібної довжини, вони зварюються тут зварюються, потім колеса ми теж не купляємо, гусениці теж ми робимо самі, їх складність, що дуже багато такої ручної роботи. Їхня вага 60 кілограмів, максимальна вантажопідйомність до 120 кілограмів. Без підзарядки платформа може рухатися годину. Доволі інтуїтивно, просто, тобто вперед-назад, як будь-яка машинка, ліво-право. Дальність не така велика, але їхня, якби, функціональність – це є супровід. Для того, щоб одного там військовопораненого витягнути, треба там мінімум 2, від 2 до 4 десь людей. Основна задача електронож – полегшити транспортування пораненого бійця. А для цього вони мають бути зручні та максимально мобільні. Перевага платформи – вона низька і може рухатися як на колесах, так і на гусеницях. Він може сам все доставляти, але треба розуміти, що його можна в «Жигулях» салон кинуть и перевести. Это не то, что там эвакуатор можно перевести. Хранить его можно в блиндаже, там в окоп засунуть, накрыть. Електроноші – це повністю українська розробка винахідника зі Слов'янська Дмитра Мамонова. Після початку Великої війни чоловік з родиною переїхав до Житомира. І у нього з'явилася ідея зробити платформу для транспортування поранених. Щодо вимог до неї винахідник консультувався із бойовими медиками. Зараз виготовлення електронож стало справжньою сімейною справою. Я не можу стояти в стороні, коли вся держава у стані війни. Я вважаю, що не повинна дитина нічим не займатися під час війни, вона повинна брати участь у цьому всьому. А я саме по електроніці. І тепер я намагаюся, щоб сестра, починаю вчити сестру, щоб вона теж мені почала допомагати. По-перше, треба вибрати плати, їх прошити. Я потім напаюю радіодеталі і повністю збираю цю коробку. Потім це все випробовуємо на дільній тачанці у нас є. Єлисею лише 14, але підліток вже приїздить разом із мамою до Київської політехніки як консультант щодо татової розробки. Родина вирішила передати студентам повну інструкцію з виготовлення, аби виробництво стало масовим. Співпрацюємо в основному з волонтерами і самі військові. Коли телефонують, кажуть, хлопцям потрібно ще на вчора. У нас дуже велика черга. 79 тисяч собівартість, ми їх продаємо 80 тисяч. Ми не заробляємо на військових. За рік роботи родина вже встигла передати для різних бригад ЗСУ 40 електронож. І кажуть, що відгуки у бійців позитивні. У планах студентів КПІ для початку 5 платформ. Конкретно на ці ноші, які ми зараз робимо, це дали гроші наші випускники. Ми просто передамо нашим військовим КПІшникам. Але на цьому і студенти, і сам винахідник з родиною зупинятися не планують. Кажуть, допомагати рятувати життя військових – тепер вже їхній обов'язок. Олена Ровенчук та Володимир Коваленко. Програма «Вікна СТБ». Марафон «Єдині новини». Український прапор замайорів практично під носом у російських окупантів поблизу Бахмута. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. Відео нині можете бачити на своєму екрані. Стяг встановили аеророзвідники бригади Гвардії наступу «Помста». Здійняли його над водонапірною баштою, що між Курдюмівкою та Озорянівкою. За 1,5 метрів від цієї башти підвал, де й засіли загарбники. До встановлення прапора наші аеророзвідники готувалися 2 дні. А щоб синьо-жовтий стяг було видно, як якомога далі використали щогло із магнітом. На водонапірну башту український прапор доправив великий дрон «Вампір» під прикриттям менших в рази «Мавіків». Операцію провели вночі, тож ранок для російських окупантів почався з несподіванки. Це прапор нашого підрозділу, державний прапор і на ньому символіка нашого підрозділу. Вибрали час, якраз як противник найменш пильний. Внесли, поставили. Це високий об'єкт, їх видно з наших позицій і з тилових позицій ворога, її видно здалека. І сусідам видно нашим. То вже телефонували, сказали, що дуже хороша робота, тобто ворог буде здивований зранку. Зараз хлопці там чергують, щоб ніхто туди не поліз. У нас задіяні всі сили та засоби наші БПЛА, і розвідка, і ударні, щоб туди ніхто не підійшов. Нагадаю, напередодні прикордонники повідомляли про підняття українських прапорів над 3 населеними пунктами у сірій зоні Харківщини. А вже сьогодні стало відомо про встановлення українського стяга в одному з тимчасово окупованих населених пунктів захисниками з 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців. І такі новини на цю мить. Оновлений випуск побачите вже о 23-й, тож обов'язково подивіться. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.